Питання членства України в НАТО зараз – це питання перемоги в війні? Це питання війни? Чи якби зараз не було повномасштабного вторгнення, це сталося би швидше або повільніше? Як ви вважаєте, який тут зв'язок? Тому що зброя натівська вже є, домовленості є, нас поважають, на нас сподіваються і так далі. Зараз буду крамольні речі говорити, будьте готові. У вас 4 хвилини. Ні війна, ні період до війни, на жаль, не наблизив нас до членства в НАТО. Попри все те, що говорить наше військово-політичне керівництво. Змінилися фактори. Тобто ми завжди з вами апелювали до внутрішньо-суспільної, внутрішньо-політичної розділеності соціуму. Що в парламенті щось не пройде, суспільство референдумами мірялися, хтось 50, хтось на 50, 60 на 40. Суспільство не підтримує. Все. Нема цього фактора немає. Вже Бойко навіть сказав в парламенті, ми за НАТО. Все. Політичної дискусії немає. Все, внутрішню ситуацію відкинули. Окей, стандарти. Я задоволений, слухав пані Світлану. До цього, правда, з задоволенням, що слухав пана Резнікова. І він, міряючись стандартами, бо ми ж всі міряємося стандартами, процентами, стандартами. Так от, Україна в порівнянні з рядом країн, які є членами НАТО, за його словами, тут я на міністра посилаюсь, перевищує відсоток відповідності стандартам окремих країн, які є членами НАТО. Значить, стандарти ми просто викидуємо в сторону, бо ми всі з вами якось не про стандарти чуємо від Макрона, Меркель. Ну, про Меркель ще взагалі з 2008 року чуємо. А тепер виявляється, що ні стандарти, ні внутрішньої політичних факторів немає. А що ж нам перешкоджає? Кажете, війна. Згоден. Згоден. Чи завершиться війна виходом на кордони 91-го року? Відповідь – ні, не завершиться. Бо Росія буде продовжувати здійснювати агресію по відношенню до території України, бо вона собі придумала, що вона щось приєднала від території України. Значить, війна продовжуватиме тривати. Але чого війна перешкоджає? Ну, раз країни НАТО настільки сильні, потужні, готові перемогти в бою нашими, з допомогою наших Збройних сил Російську Федерацію, так сам Бог велів. Зброя вже натівська, давайте приєднуйте, п'ята стаття, і погнали. Я дуже спрощую, примітивізую, на жаль, говорю з сарказмом. Бо ми в цих всіх от факторах в тривалий період часу упускали одну дуже важливу річ. НАТО – це в першу чергу політичний блок. І Туреччина сьогодні виставляє Швеції вимоги не про стандарти. Да? Не про стандарти ж мова йде. Мова йде про те, що Швеція повинна змінити внутрішнє законодавство і передати якихось людей Туреччині. А де тут стандарти НАТО? Де відповідність критеріям? Це інші умови. Це політичні умови. А значить, НАТО – це все-таки політичний союз. А тепер, коли ми говоримо про НАТО і політичний союз, треба іноді відкривати вуха і слухати тих, від кого залежить прийняття рішення. І якщо пан Байден, починаючи з лютого 2022 року, а до цього ще і він, і пан Трамп, а до них іще Обама, Клінтони, Буші і так далі, Буш, зупинимося на Буші, висловлювали, що головне не допустити зіткнення НАТО і Російської Федерації як базовий принцип, от такий наскрізний. І сьогодні вони здійснюють нам допомогу, лімітуючи можливості використання озброєнь зі словами не по території Росії, щоб це не переросло в зіткнення НАТО і Росії. То як ви думаєте, вони готові прийняти Україну, яка перебуває в стані війни з Росією, для того, щоб наблизити зіткнення НАТО і Росії? Але принципи теж можуть змінюватися, пане Андрію. Того ми з вами повертаємося до не про сьогодні, а про якесь далеке майбутнє, яке от не визначене від слова взагалі. В тому майбутньому, в якому Росія не володіє ядерним другим, ядерним чи першим, в залежності від оцінки, ядерним запасом на планеті, не є величезною, найбільшою країною на планеті, не за популяцію, а за територію, не є країною, з якою так чи інакше мають відносини Індія і Китай. От вона ліквідовується, як все те, що називається Росія. От вона не ліквідовувалася як імперія декілька століть, а тут ліквідовується. Зникає ядерний запас, вона перестає нести взагалі будь-яку військову загрозу західному світові. Вона просто анігілюється, немає її. Причому в силу природних процесів, не в силу зовнішніх, бо зовнішні – це, знову ж таки, ядерна доктрина. І тоді, звичайно, країни-члени НАТО кажуть, дивіться, Росії нема, загрози нема, Україна – welcome. Десь так буде реалізована, закріплена Петром Олексійовичем, норма в преамбулі Конституції України. Андрій дуже починав як антиутопіст, а закінчив утопію. Дуже цікаві думки, але це має право на життя. Да. Друзі, дякуємо дуже. Знайдіть логічні аргументи проти, я з задоволенням вислухаю. Спасибі, давайте вже в іншій програмі обов'язково.